Літо 2015 – найспекотніше за останні 4 роки. Йому передувала безсніжна зима. Закономірно, що рівень води у річках Хмельниччини впав. Води стало на 1,5 метра, на метр менше, ніж було, чи в маї місяці. Це 100%. Втім, у Хмельницькому водосховищі ситуація не найгірша, кажуть в обласному управлінні водних ресурсів. Хмельницьке водосховище, воно порівняно, воно називається малим водосховищем. Тут тримається десь близько НПР, то на 10 десь так сантиметрів нижче рівня. А от у Дністрі обміління суттєвіше. Кожного дня найбільша річка області міліє приблизно на 6-8 сантиметрів. Такі показники зафіксували у районі села Устя Кам'янець-Подільського району. Там вже майже 3 метри 38 сантиметрів на сьогоднішній день, нижче нормального рівня. Сток малий, нема дощів, нема підземного живлення. Другий рік нема повені, нема снігу, нема промивки, нема обміну води. Ще гірша ситуація з дрібними річками. Законодавство передбачає, що у випадку падіння рівня води функцію підживлення річок мали би взяти на себе ставки. Але ніхто з орендарів не горить бажанням покращувати екологічну ситуацію за власний рахунок. Їм теж вони заложники ситуації. Це понижати треба рівень води в ставку. А якщо нормальний хазяїн і велика плотність зариблення, це грозить ще хуже катастрофою. Це вся риба вспливе вверх брюхом, і що хочеш, і тоді і нижче по річці буде вже погано. Рівень води падає не лише у річках та озерах, а й у підземних джерелах. Понижається сильний рівень ґрунтових вод і починає вигорати торф, і земля сідає. Це вже призводить до таких катастроф, як, скажімо, торф'яники починають горіти. У червні випало опадів лише 40% від норми, у липні – ще менше. У перший тиждень серпня синоптики прогнозують спеку. І лише наприкінці літа та у вересні очікуються дощі. Тож надія все ж таки є, що до кінця осені рівень води у річках знову підніметься. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.